Цей будинок на північній Салтівці вже став символом пошрамованого Харкова. Ворожа артилерія стояла з того боку і буквально впритул розстрілювала багатоповерхівку. А 5 березня на неї скинули авіабомбу. Мешканці будинку під постійною канонадою артилерії в березні 2022-го тікали, як могли. Багатьох вивозили волонтери. Пан Олександр тільки нещодавно повернувся. У квартирі на 6-му поверсі застав згарище. Хто сидів в підвалах, говорять, що дуже сильно були сильні взриви, дом рушився, а люди сиділи в підвалах. Сусіди всі вроді живі, ну а імущества, ми взагалі нічого не встигли вивезти, взагалі нічого. Попали вже потім в квартиру, коли приїхали два місяці назад, зламали дверь, крім пепла там нічого не обнаружили. Після численних влучань обвалилися сходи, частина плит просто висить. Спершу тут хотіли залишити все, як є, і зробити щось на кшталт меморіалу, але згодом відмовились від такої ідеї. Якщо ми його не демонтуємо, він може там, неконтрольовано там, впасти там, і забрати з собою ще один під'їзд. Або чиєсь життя у нас... На жаль, як якась вже фан-зона цього об'єкту, тут знімають кліпи. Демонтаж – справа не з дешевих. Для міста він обійдеться в 17 мільйонів гривень. У підрядній організації пояснюють, розбирати почали зверху, тільки одним краном, щоб зробити все максимально акуратно, аби ніхто не постраждав і не сталося несанкціонованих обвалів. Найстрашніше вже прийшли. Це ліфтова шахта, яка була... зовсім на самому краю висіла. Та вже закінчуємо день-другий повністю техповерх. У понівеченому будинку багато непередбачуваного. Плити, які треба підхопити і опустити краном вниз, буквально розсипаються. Шестеро робочих працюють на самому верху з альпіністським спорядженням. Свої ремені безпеки вони фіксують або до крана, або до вцілілої конструкції. Про швидкість роботи тут не йдеться. Головне – безпека. Було таке, що з однією плитою три повних робочих дні возились, а вчора шість плит за дві години. Спущені плити внизу подрібнюють та перевозять на сміттєвий полігон. Під завалами на першому поверсі гіпотетично ще можуть перебувати тіла людей. Я так розумію, якщо когось ми можемо знайти, то це буде там перші поверхи. Там, де зруйнований будинок. Будівельники на зв'язку із мешканцями. Там, де є вцілілі речі, допомагають забрати. Одразу після демонтажу першого під'їзду будуть обстежувати сусідній. Чи немає загрози обвалу і чи можуть там жити люди. Пані Ірина мешкала саме в сусідньому під'їзді. Навідується сюди щомісяця. Каже, більше половини її сусідів хочуть повернутися назад. Окна. Осколками двери повибивало, посипались потолки, обої попадали, мишей повно, зелено-сірого цвіту. Ну, це не найстрашніше. Найстрашніше, що жити негде людям. Жінка згадує, як сюди приводили полоненого російського пілота, який скидав бомби на Салтівку. Люди спілкувалися з ним, з 86-го дому спілкувалися люди. От він сказав, нам дали приказ, я його виконав. А їх не хвилює те, що у нас було, що зараз в інших містах не хвилює. Розбір першого під'їзду 16-поверхівки планують завершити до січня. Відбудовувати його міська влада наразі не збирається. Тож мешканці оформлюють державні сертифікати на компенсацію зруйнованого житла, щоб спробувати придбати нові квадратні метри. Поки із 80 осель на стадії отримання сертифікатів 18 власників. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».